гроші будуть? Вітаю нашу поважну аудиторію. Сьогодні ми розпочинаємо серію дискусійних клубів у прямому ефірі, на яких разом із головами громад, депутатами та експертами, а також разом із вами, дорогі наші глядачі та слухачі, будемо обговорювати бюджети громад, варіанти їх наповнення та подальшого ефективного використання бюджетних ресурсів. Гроші будуть? Так і знаком запитання назвали ми ці дискусії. Гроші будуть. Так і знаком оклику будемо намагатися запевнити наших мешканців за умови, якщо разом докладемо зусиль, кожен на своєму місці. Якщо дослухаємось до порад експертів та громади, яка найкраще знає свої пріоритети, проблеми та переваги. Отож, розпочинаємо наш ефір і відкриваємо безкоштовну гарячу телефонну лінію. Записуйте її номер 0800 218 172. Телефонуйте в ефір, висловлюйте свої побажання та пропозиції. Трансляція триває не лише на радіо Сяйво, але й на Фейсбук, сторінці телеканалу НТК. Слухайте, дивіться, пишіть нам коментарі. Ну і ж, звісно, телефон нагадую, номер 0800 218 180 172. Розпочинаємо. Сьогодні обговорюємо фінансові справи Коломийської територіальної громади, однієї з небагатьох в області, яка й цього року є реверсною, тобто частину своїх доходів віддає до державної скарбниці. Гості нашої студії – міський голова Коломиї Богдан Станіславський та керівник регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук. Згодом до ефіру доєднається кандидат економічних наук, голова Комітету економістів України Андрій Новак. Отже, ми розпочинаємо. Богдане Миколайовичу, перше маю запитання до вас. Найперше, хочемо отримати інформацію про бюджет цього 2023 року. Чи виконуємо ми його, які надходження були для нас, скажімо так, найважливіші і складали левову частку нашого бюджету? Вітаю, панове. Вітаю. Пані Тамара, пане Юрію. Вітаю вас. Ми першу половину року, перших 6 місяців, було у нас перевиконання бюджету, потім, бо так був складений бюджет. Нам, коли формували бюджет, було сказано, очікували, що за півроку закінчиться війна. Тобто надходження, ми розуміємо, що у нас найбільші військові, тому перших півроку було закладено більші поступлення від військових, потім на наступне там йшли до мінімуму. І тому вже там сьомий місяць, восьмий, в нас було недовиконання бюджету, але станом за 9 місяців ми маємо вже перевиконання. Тобто сумарно ми маємо перевиконання порядку 50 мільйонів. Я б хотів уточнити, ви кажете, гроші будуть. Будуть чи не будуть? Так, гроші є. Питання. Гроші є. Треба вміти брати їх. Про 24. Треба вміти взяти їх. Оце основне питання, бо гроші, завжди кажу, я ніде не чув, щоб хтось сказав, що спалили десь велику кількість грошей. Вони просто, як пісочок, перебігають в іншу сторону, чи туди треба знайти, як їх взяти і використати саме для своєї громади. То, отже, тим важливими є, власне, і наші такі бесіди. Тобто ми повинні зрозуміти, де брати ці гроші, як правильно їх брати, як правильно використовувати. Ну, дивіться, завдання любого голови громади – залучити максимальний ресурс. У час військовий найбільший ресурс – це було, я вважаю, що два є ресурси найбільших. Це є, хто мав військових, і це ПДФО з військових. І треба було втримати тих військових тут, тому що ви розумієте, що ці батальйони чи ці військові частини мігрують. І це маємо по області приклади. В Коломиї жодної копійки не втрачено, Коломийська громада, тому що всі, які батальйони були, навіть новостворені, зареєструвалися в Коломиї. Тому тут другий ресурс – це є міжнародні організації, донори, які допомагають переселенцям. Тобто ми максимально багато, ви можете подивитися, як у нас зроблені бібліотеки. Це є ресурс донорський. Як шелтери. Шелтери. Дуже багато роботи. І зараз стоїть питання, наприклад, вже на стадії підписання меморандум по будівництву нових житлових будинків. Іде питання, перший будинок був на 100 квартир, тобто це міжнародна організація міграції готова у нас будувати. Іде бесіда, що, можливо, і більше буде. Тобто ми погодили свою частину меморандуму, погодила обласна адміністрація, зараз на погодження з міністерством, з Кабміном. Тобто. І коли цей проєкт вже він працює по Україні, але ми хочемо його якраз застосувати суто для нашої громади. І третя частина – це бізнес, правильно я розумію? Третя частина – бізнес, так. Але ми розуміємо, що бізнес –
у військовий час він не був, скажімо, таким активним в сплаті податку. Тобто у нас було там просідання. Ну, за виключенням це, скажімо, ті фірми, які мають іноземне замовлення. Це Леоні і це колишня гардинна фабрика Трокс. Тому що піднявся курс долара, стало вигідно на Україні розміщати замовлення, і, скажімо, з початку війни ці підприємства перейшли на трьохзмінну роботу. Тобто, навпаки, пожвавились, так? Наоборот, пожвавились, так. Тобто, за рахунок того, що все рівно ми на Заході, ми в тилу, у нас спокійніше. Тут розвивається якраз більше. Ми повернемось до теми, наскільки важливими є інвестиції. Як ми бачимо, зараз вони спрацювали. Це ті підприємства, які працюють навіть в умовах війни. Так. Власне, Верховна Рада в першому читанні ухвалила була проєкт до бюджету, що податок з доходів фізичних осіб від військових і інших силовиків забирають з громад напряму до державного бюджету. В другому читанні забракло голосів для того, щоб проголосувати за це питання. Ну, не знаємо, як буде, звичайно, розуміємо, що може бути і так, і так. І, власне, чи готове місто до того, наприклад, що воно все-таки втратить велику частину своїх доходів, зараз скажу. Яку і, власне, до якого бюджету ми можемо прийти у 2024 році, якщо це ПДФО все-таки заберуть? Ну, ми були того року готові, тому що думали, що його не буде. Тобто орієнтовний наш бюджет по наших доходах – це 470-500 мільйонів. Це без ПДФО від військових. Тобто це бюджет довоєнний, чи це все одно він більший? Ну, він більше? Майже, він чуть-чуть більший, скажімо, як бюджет 2021 року. Угу. Тобто місто розуміє, що великі гроші можуть піти від нас, і ми залишаємося з тим, чим були. Так. Як ми будемо цими доходами розпоряджатися? Ну, я скажу, яких немає? Немає на увазі. Ну, ці 470 чи 50, які ми гарантуємо, що ми будемо мати. Ми зараз йде, у нас вже на другий тиждень буде свого роду розгляд бюджету, якби ми його мали приймати вже найближчий час. Формуємо його. Тобто це є тільки зарплати, енергоносії. Про капітальні видатки не йдемо. То це бюджет виживання. Ми зараз не вкладаємося в зарплати, в енергоносії. Тому що ми розуміємо, що 21 рік, скільки раз піднімалась мінімальна зарплата, і в 24-му теж буде два підняття мінімальної зарплати. Крім того, зауважимо, що ціни невпинно ростуть. І мені здається, що навіть важко закласти в бюджет реальні ціни, які можуть бути на енергоносії, чи паливо, чи якісь інші речі. Ми закладаємо ті, які ми маємо прогнозовано, тому що уряд дає, Мінфін нам дає рекомендації, який буде там курс долара, яка буде ціна пального, це все-таки показники, маяки нам дають, і ми по тому вже закладаємо. Ну, власне, ви згадали, що головне завдання міського голови, взагалі команди – це шукати все-таки шляхи наповнення бюджету. І, власне, чи обговорюєте це ви зі своєю командою, і чи якісь напрацьовуєте шляхи все-таки залучення коштів у бюджет в 2024 році попри все? Ну, звичайно. Ми розуміємо, я вчора повернувся тільки сьогодні зранку з Києва. Вчора було засідання клубу мерів, де виступали, тобто, на Україну, умовно, чекають великі гроші, які було. Тобто, треба писати проекти. І була дуже така фраза ключова була. Якщо буде чекати кінця війни і щось потім починати, бачення, що ви хочете, ну, то ви будете в кінці списку. Тобто, тому ми зараз, у нас на завершенні вже перегляд нашої стратегії. Він йде ще в робочих групах з депутатами, з виконавцями працюємо. І десь теж на кінець жовтня ми вже будемо виходити на фінальну стадію, будемо публічно висвітлювати наші пропозиції по стратегії. І в тій стратегії буде велике місце, це якраз зовнішнє якісь залучення коштів, бо ми розуміємо, що вже такого ПДФО військового не буде. Це був у нас свого роду такий бонус. Це, знаєте, як випробування, а як ви то використаєте? Тому мати гроші – це ще дуже мало. Це треба мати бачення і робити дуже багато роботи, щоб ті кошти були використані. Знаєш, у міській раді працює цілий інвестиційний відділ, чи як би там його назвати, проектний відділ, який пише програми, який шукає варіанти наповнення. Ну, цей відділ, він має тільки завдання, скажімо так, розказувати десь навчити, а так-то в нас мають завдання всі писати. Кожна школа, кожен садочок, кожне комунальне підприємство має шукати можливість написати проект, бо проєктів дуже багато. Треба просто стукати і відкривати. Особливо, ви ж бачите, як зараз відбувається. Дають маленькими проектами. Якщо добре розібратися, там 50, 100 тисяч. Це для одної людини це великі гроші. Але якщо це йде на якусь організацію, то це і невеликі гроші. Але для чого воно потрібно? Вони дають
донор, і дивляться, як ми, що ми з ними робимо, як зашвидко реагуємо. І це дуже добрий показник, бо кажу, є 62 громади в нашій області. Ну, то це можна скласти собі, подивитися, як хто де працює. Погоджуюсь з вами, глядачам і слухачам. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефонуйте на номер 0800 218 172. Висловлюйте свою думку про те, як ефективно наповнювати міську скарбницю та які статті бюджетних витрат, на вашу думку, мають бути у пріоритеті. Нам важливо почути вашу думку. Ну і маю запитання до вас, пане Юрію. Знаємо, що ви свого часу працювали з бюджетом, коли були у штаті фахівців Івано-Франківської облдержадміністрації. Думаю, ця тема близька вам і зараз. Адже жодне місто не може бути комфортним для життя, розвиватися, якщо міська скарбниця, скажімо так, напівпорожня. Це ж гроші багато вирішують. В яких містах нашої громади ви спостерігаєте розвиток попри війну і чи ефективною, на вашу думку, є Коломиє? Дуже цікаве запитання, направду. Дуже добра передача. Насправді, гроші ми, місцеві бюджети, ми розглядаємо як інструменти. Інструменти для розвитку підтримуємо міського голову в частині того, що треба мати розуміння і бачення, що завтра ці гроші принесуть. Будь-який донор, чи будь-яка стратегія, чи робота будь-якого міського голови. Важливо сталість своєї роботи. Що це означає? Що після певного використання цього ресурсу, щоб ці кошти працювали. Якщо це соціальна сфера, щоб було якісь надання соціальної сфери, якщо це економічна якась інфраструктура, щоб вони стали фундаментом того, щоб прийшов бізнес. Якщо ми говоримо за міжнародних донорів, то ми говоримо, що кошти вкладання в людські інвестиції, чи створення департаменту, чи набрання безпосередньо якихось кадрів, які будуть писати проекти, це теж майбутній ресурс. Напевно, хочу почати з того, що ця каденція керівників територіальних громад, я завжди про це говорю, і це і правда, вона є найважча. Тому що і люди, і органи місцевого самоврядування, і депутати, і керівники – вчаться на ходу, тому що проблем набагато більше, з якими ніхто ніколи не стикався, і в тому числі з ресурсом в час ковіду, в час війни, як потрібно використовувати, який ресурс звідки брати. Так, направду, маю великий досвід і хочу сказати, що він став доволі фундаментальним в моїй роботі, в частині роботи в департаменті фінансів обласній державної адміністрації, оскільки добре розумію бюджет не тільки місцевий, а загально державний. Направду, що всі 62 територіальні громади в різних умовах, тому що війна оголила ті проблеми, про які говорилися раніше, і дала бонуси тим громадам, які цього не очікували. Бонуси – це військове ПДФО, але скажу, що ми проаналізували використання цих коштів, і кожна із територіальних громад, де ці ресурси були, вона використовувала їх ефективно. В більшій своїй мірі близько половини цих ресурсів використовувалися на зворот для військових. Інша частина – для забезпечення їхніх сімей, інфраструктури соціального забезпечення. Можна перелічувати ті проблеми, з якими вони стикаються. Це може там пільгове перевезення, чи харчування дітей, військових і так далі. Це лягає на плечі місцевих бюджетів. Тому прямо чи опосередковано весь ресурс іде на користь військових або їхніх сімей, які тут залишаються. Окрема тема, звісно, що це тема реабілітації, лікування. І коли розпочиналася ця сфера, місцеві бюджети і органи місцевого самоврядування доволі добре фінансово підклали плече як формування частин, так і їх утримання, так і формування тої медичної системи, яка сьогодні потребує ще удосконалення, бо кількість пацієнтів, які потребують допомоги, вважаючи, що на вулиці доволі багато виникає тих ситуацій, і війна забирає дуже багато людських ресурсів і здоров'я, потребує удосконалення. Це теж лягає на плечі місцевого бюджету. Підсумовуючи запитання, яке ви задали, чи є ефективною Коломиє? Підсумовуючи запитання, скажу, що всі громади ефективні, що перебуваючи спільно з міським головою, хочу сказати, що зважаючи на той ресурс, який є в громаді, ефективність використання цих коштів, ми можемо глянути через рік, тому що покажуть результат. А саме на сьогодні, коли аналізуючи, як використовуються видатки, то знаю точно, що жодного запиту від військових, який надався, все, що надавалося, все
допомагалося, і бачення стратегічне формувалося з використання цих коштів. Тому, підкреслюючи, ефективно, і я надіюся, що цей результат буде видно на наступний рік, коли буде підкреслено ті речі на кошти, на що витрачалося. Пане Юрію, на вашу думку, що є основною родзинкою Коломиї? Що, на ваш погляд, може привабити сюди інвестора, і як його до нас запросити? Наскільки це реально в умовах війни? І чи маєте ви приклади такої роботи серед інших міст України? Цікаве запитання. Направду, я хочу сказати, що дуже добре стратегічне бачення вибудовано в міської ради в частині житла. Всі ми добре розуміємо, що як економіка, так і інші сфери формуються від кількості населення. І зважаючи на те, що сьогодні на території Коломиї є військова частина, є військові, потрібно зробити всі умови, щоб вони тут залишилися. Що це дозволить? Це дозволить збільшити кількість населення, тобто збільшити кількість людей, збільшити робочі місця, точніше робочу силу, щоб дати можливість бізнесу працювати. Скажу, що будь-який бізнес, він дуже добре рахує, і починає він рахувати з того, чи є люди, які можуть працювати на його підприємстві або на його заводах. Тому цей напрямок не прямо дає розуміння того, що може бути в майбутньому, але доволі яскраво показує, що саме в цьому напрямку працюється. Щодо Розинки, ну, Коломия завжди була таким туристичним, історичним містом, яка має доволі добру і багату і глибоку історію, і формує, і продовжує цю історію формувати сьогодні. Доводячи до туриста кращі локації, якщо ми говоримо за туристів, а для бізнесу найкращі можливості. Тому що, ну, міський голова з цієї сфери, він добре розуміє, що потрібно бізнесу. Бізнесу потрібно швидкі рішення від органу місцевого самоврядування, що дозволяє бізнесу економити час, а відповідно кошти. Місцевій владі потрібно, щоб бізнес реєстрував і платив податки. І це важливо, тому що кошти – це ресурси. Тому ця територія, яка є, і ресурси, які є в Коломиї, по-перше, це земля. По-друге, це от ліси вже передали, можливо, десь буде використовуватись. По-третє, це люди. І це все приваблює, і, напевно, це один із тих економічних переваг. Зважаючи на те, що Коломия переглядає свою стратегію, вони там роблять доволі цікаві аналіз, фотоаналіз, тобто сильні і слабкі сторони. Мені самому буде цікаво подивитися на ті сильні сторони, які вийшли з тих проблем, які є сьогодні. А коли почали переглядати цю стратегію, розкажіть трішки про це, що змінить, які зміни відбудуться? На початку цього року тому кардинальних змін не буде. Просто ми дивимось, бо ця стратегія робила, здається, 18-19 рік, поміняли зовсім іншу ситуацію. Все помінялось. І все-таки би хотів сказати, що зараз найбільшим ресурсом це є людина. Людські ресурси. В пустелю не прийде інвестор, так? Абсолютно. Так, і тому для нас, я зараз для себе розумію, що найбільше це все-таки є, зробити комфортне життя тут, саме в нашій громаді. Бо якщо взяти, знаєте, аналіз там 30 років незалежності, то наші люди інвестували через заробітки з-за кордону в Україну більше, ніж Міжнародний валютний фонд і все інше, якщо разом взяти. Найбільші інвестиції – це були якраз людей. Згадайте, там 20 років назад, коли все мертво було. Хто щось робив, хтось був за кордоном. Щось ремонтувалося, щось будувалося, діти вчилися, інвестиції в науки. Держава ж в науку не так багато інвестувала. Хто інвестував? Люди, які їхали спеціально, для чого був основний мотив, там, щоб дитина дітей здобула освіту. І це є найважливіше. І зараз от це, що ми робимо, там дискусія, треба чи не треба. Та ви подивіться зараз вулички, я вже не говорю центральні вулиці, вулички по селах, по хатах, які вже вони заасфальтовані, травичка, ну хочеться там вже жити, розумієте? За це бажання бути людей. Де є люди, там піде решта ресурс. І чи ми будемо, ви в стратегії, не робимо великий, скажімо, акцент на там робочі місця, ну, скажімо, такі, як Леоні, скажімо так. Тому що Леоні зараз звозить в радіусі 50 кілометрів людей. Тому що кожен виробник шукає дешевшого працівника, кваліфікованого, але дешевшого. Але ми маємо розуміти, що нам недалеко до кордону, у нас є біометричні паспорта, і це дозволяє два тижні бути вдома, місяць поїхати попрацювати. І ми це мусимо враховувати. Тобто, а нам якраз і треба. Ну, хай їдуть, працюють сюди, дає, але приїжджають сюди. І тут гроші тратять. Хай будують не в Буковелі, а тут в Коломиї вкладають гроші.
Ми зараз багато земельних ділянок виставляємо на продаж, які можуть бути використані під котеджні містечка. Тобто, і ще зараз буде, у нас є багато, скажімо, земельних ресурсів, не тільки, бо всі розглядали раніше центр Коломиї, от інвестиція тільки центр Коломиї. Ні, якщо ми зробимо дорогу, що треба для зараз в будь-якій точці України жити? Ну, де є безпека, перш діл. Це є добра дорога, електроенергія, інтернет. Все решта забезпечить собі люди, тепер технології дозволяють. Тобто, але електроенергію можуть провести, інтернет, дорогу люди самі не можуть провести. Тому зараз так багато ми зараз робимо. І я знаю деякі громади по Україні, бо найлегше тако, скажімо, взяти, ми бачимо, ага, центральна частина у нас вже давно там погано, можна вибрати зробити проект на 106 мільйонів і тішитися тим одним проектом. А можна піти по вуличках, суто асфальтування, так як ми йдемо. І це може десь таке, скажімо, ну, по-перше, це не є капітальне, це є просто, ми робимо то мінімальне. Та піде піраміда Маслоу, ніхто не відмінив. Ми задовольняємо самі мінімальні потреби. Бо от ми з вами гарно одягнуті, від що ми йдемо до студії, залізли в калабані. Все, вже настрою немає, не хочемо вже нічого. Які би ми зарплати не получали. Ну, ми, хто би які зарплати не получав, він ж не буде свої гроші витрачати для того, щоб зробити дорогу. Другий приклад, джерело добре, наш вихід із села Корнича, батьки живуть Корнич в Коломиї. Задекларував за минулий рік добрі доходи, але направив ці доходи в нашу область. Громада отримала 7 чимось мільйонів додаткового ресурсу по ПДФО якраз фізичних осіб. Оце, якщо би добре попрацювати, скільки вихідців є з Коломиї і з навколишніх сіл, ми будемо шукати такі можливості, але ми вже там, де живе батько, заасфальтували дорогу. В Корничі заасфальтували багато, бо є додатковий ресурс, якого не передбачалось. Продовжимо цю тему. Маємо глядачів, слухачів на зв'язку. Чи слухаєте нас ви на радіо Сяйво, чи дивиться на фейсбук-сторінці НТК, телефонуйте, а ми, власне, будемо спілкуватися. Отже, алло, слухаємо вас. Глядачів на зв'язку, чи слухаєте нас ви на радіо Сяйво, чи дивиться на фейсбук-сторінці НТК, телефонуйте, алло. Будемо спілкуватися. Отже, алло, слухаємо вас. Алло, доброго дня. Вітаємо. Ви мене чуєте? Дуже добре чуємо. Алло, я вас чую. Прошу висловлювати свою думку. Ми говоримо про бюджет, про інвестиції. Я вам дякую, що ви почули таку програму. Вона дуже до речі та на час. В мене питання буде до пана Станіславського. Ви продовжуйте, не слухайте себе. Так. Чи розглядаєте ви у 2024 році такий варіант наповнення бюджету, як відчуження комунального майна, а саме земель, через аукціони? І якщо так, то де з ними можна ознайомитись? Дякую. Дякуємо вам за дзвінок. Не тільки у 2024 році, ми вже це робимо. Останнє рішення сесії є перелік земель, ми це будемо інформувати. Ми зараз, тобто, управління у нас є там земель і майнових ресурсів. Я їх заставляю робити такий свого роду маркетинг. Ми укладаємо угоди, такі в нас є, наприклад, агентство РІО з іншими площадками, щоб ми якнайширше інформували. І зараз дуже багато земель і на Карпатській, і на Симоненка, де там є від 1 гектара, на об'їзній 1 гектар, 1,5 гектара, 2 гектари. Різні це все є. Слідкуйте за сайтом Коломийської міської ради. І це вже зараз є, і в 2024 році також буде. Що є вирішальним, на вашу думку, для інвестора, окрім наявності людських ресурсів, тобто людей, які пішли працювати на те чи інше підприємство? Інвестиційний клімат, там близькість влади до інвестора, коли можна швидко вирішити ті чи інші питання. От які є варіанти? Гаразд. Направду, є декілька механізмів, коли інвестору стає більш цікавіше. Перше, це коли йому орган місцевого самоврядування йде на зустріч в частині сплати податків. Можна розглядати різні моменти щодо сплати податків за нерухомість або за землю в певний період часу, коли він розвивається. І тоді інвестор починає рахувати. І кожна громада
старається пропонувати щось краще, і це один із інструментів, де орган місцевого самоврядування може своїми рішеннями зробити таку умовну податкову пільгу на певний період часу. Угу. Наступний є момент цікавий, що уряд прийняв закон щодо створення індустріальних парків, де наділяє бізнес великими податковими пільгами. Це в частині ПДВ, в частині, коли бізнес може завозити з-за кордону обладнання і не платити мито, коли він не платить ПДВ і на протязі 5 років використовує ці кошти в розвиток. Це теж цікавить бізнес. Але я думаю, що найбільше складовою – це ризик. І кожен бізнес хоче мати гарантію. Якщо є гарантія зі сторони, коли бізнес починає ризикувати сам, розуміючи, що на вулиці війна, він менше готовий ризикувати, коли немає гарантії. Коли орган місцевого самоврядування або державна влада стає так званим гарантером його ризиків, покриває або частину буде несе спільну відповідальність за розвиток цей бізнес, тоді бізнес більш активніше включається в роботу. Тому ці два інструменти, вони доволі такі привабливі для будь-якого інвестора в частині якби працювати, якби заходити в роботу на території будь-якої територіальної громади. Дякую, пане Юрію. Власне, згадали ви тему індустріального парку. І прошу, пане Богдане, розповісти, яка ситуація у нас з цією ідеєю. Знаю, що вона є в місті і не тільки є на словах, але вже, скажімо так, на папері починає реалізовуватися. По індустріальному парку ми вже було на останній сесії проголосовано, що ми від себе подали на реєстрацію в Кабінет міністрів. Я би хотів сказати трохи іншу сторону цього питання. Як колишній бізнесмен, в бізнесі дуже часто є таке поняття «не мішати». Розумієте? Бо все одно в бізнесі є кожен, там, як рахує, він готовий до якоїсь там частини свого доходу віддати, скажімо, чи це будуть податки, чи це буде благодійність. Ну, не може людина віддати там 90-95%, бо йому не буде інтересно це робити. Він просто скаже, та для чого мені це здав. Тому навіть пільги, питання не пільги, бо якщо ти хочеш пільги, коли в тебе не йде бізнес, умовно, аби ти чисто вижив, тоді треба пільги. Але коли є збут, коли є реалізація того продукту, то тут не пільг треба, тут треба наоборот, стимулювання. Ти хочеш багатших споживачів, які б у тебе краще то брали. Тому пільги – це добре, але вони, ну кажу, мають бути якийсь такий, мати ну, дуже такий характер. Ну, бо якщо будуть пільги, то добре. Ну, а за що вижити той рік? Ну, за що дати зарплату? А які варіанти вчителям? Стимулювання ви бачите? Ну, стимулювання, наприклад, якщо та ж саме ми говорили про дороги, ми говорили про різні комунікації. От, так, це якщо є підприємство, скажімо, ми знаємо, де в нас є, де дороги немає, ну ми зробимо туди дорогу. Та все вже розвиває. Тобто, це дорога і тут важлива, навіть для бізнесу. Чи йде питання зараз, наприклад, вода, каналізація. Ми зараз коштами водоканалу міняємо вода, каналізація. А потім аж вже йде благоустрій. Тобто, люди, це теж вже, значить, наприклад, тут навіть ділянки коло Оку є там 1,3 гектари, яку ми виставили на аукціон. І зараз ведемо по Приню каналізацію трубою діаметра 400, і водопровід буде замінений. Тобто вже потім буде зроблена дорога. Тобто це вже робить ділянку привабливішу. Чи хтось хоче один купити, там висока ціна. Так, там є порядка 6 мільйонів ця ділянка, бо ми заказали нову оцінку, вона така ціна. Добре, якщо це ціна для когось одного забагато, ми розглянемо тоді другий варіант. Наріжемо дорогу, розіб'ємо по 8 сотах, чи скільки треба для котеджного будівництва, і запропонуємо, може хтось хоче створити кооператив такий, в складчину, і кооператив цей вже зразу купить собі, найме. Тобто ми орієнтуємося на ринок, який є ціна, скажімо, чи сотки землі, чи квадратного метра в місті, в деякій частині. І, тобто ми шукаємо ті підходи, які є в побутовому житті. Тобто стаємо на рівні правила, скажімо, з бізнесом, з однаковими правилами. Пане голово, чи має Коломия варіанти приходу до нас інвесторів, наприклад, переміщеного бізнесу? Це внутрішній інвестор, український. Ну, цей процес вже майже завершився. Тому що я вчора мав розмову в Києві з мером Миколаєва, з паном Сінкевичем. Для нього, наприклад, дуже чутливо це є для його міста, що забирають ПДФО від військових. Це в нього 2,4 мільярда. Весь бізнес майже виїхав. Тобто виробництво, не виробництва немає як такого. Тобто ну, людей третина або більше теж виїхало. Тобто нема кому ПДФО. Платити. Тому це є велика проблема для них. Тобто релокація бізнесу це було такий певний період.
Ну, і воно не є панацеєю ні для кого. Тому що спочатку вони говорили, та ми не платимо податки у вас, бо ми платимо свої міста, піднімаємо. А більшість, якщо добре так робити, ну, що переїхати з Харкова до нас в область, а що переїхати в Польщу, по затратах одно і то саме. Тому це було такий проміжний момент. Ну, не знаю, я не знаю, в області, може, пан Юрій знає, чи є такі успішні підприємства великі, які би так давали. Дрібні підприємці, але це зв'язано, от у нас, коли мені зв'язано, у нас більше дрібних до 20, так скажемо, підприємців переїхало. Але це чисто, вони вибрали, що їм тут комфортно жити. Все, це маленький і вони бізнес, прийняли для кафе, себе, там якесь виробництво. Так, вони спізняли для себе, прийняли таку позицію, що ми тут живемо. Відповідно, живемо. Ну, я вже казав, у нас навіть є колонія в Томачку. То переїхали, ну, з тих областей окупованих, як цей, то не полонення, як вони. Ув'язнення? Ті, що ув'язнення, переїхали так сюди, і з ними приїхав бізнес, який з ними працював. Ага. Тому що там є спеціаліст. Харчування? Ні, не харчування, металообробка в основному. А. Тобто переїхав, бізнес переїхав сюди разом з... Податки від них йдуть вже у наш бюджет? Звичайно, так. Тобто вон, їхня реєстрація... Ні, як вони можуть бути ще там зареєстровані? От, власне, я за те й питаю. Так. Ну, по часу кажу. Ну, коли людина... От, знаєте, ми десь були на одній, не запам'ятаю, на якій зустрічі, і оцей процес, коли людина приймає до себе вже рішення, що я тут залишаюсь, триває 10 років. Це так зроблено, наприклад, Югославії. Воно відколи ще в 90-х було це. То каже, треба 10 років, бо все людину, а я поїду, а потім через 10 років вже каже, ні, все. Не поїду. Я вже тут. І, тобто це тривалий процес. Пане Юрію, маю запитання до вас. Чи є конкуренція, на вашу думку, між містами, власне, чи релокований бізнес, чи новий бізнес, чи інвестиції з-за кордону? Тобто, от як виграти громаді конкуренцію, на вашу думку? Що зробити для того? Направду є. Тому що завдання будь-якого міського голови – це залучити якомога більше інвесторів. Якщо подивитися на рівні України, в той період, коли був релокований бізнес, то не так багато релокованого бізнесу переїжджало на Західну Україну в загальній кількості. Є великий бізнес, який переїхав в Львів і Калуш, ну, наприклад, там Запорізький завод кольорових металів. Або, наприклад, Калуш переїхали, я не пам'ятаю, як воно там називається, ми там були в них. Чому переїхали саме туди? Тому що в Калуші, як промислове місто, є всі тенденції для того, щоб розмістити велику територію великого бізнесу. В такому плані. Насправді є конкуренція за цього інвестора, і завдання будь-якого голови – це використати той ресурс, який є сьогодні в тій громаді, для того, щоб зробити більш конкурентну здатну територію. І всі показники, які Богдан Миколайович говорив, це одні із тих, де є завданням міської влади, міської ради, депутатів, голови сформувати такий важливий клімат для того, щоб людина себе почувала добре. Тому кошти, які є в бюджеті, потрібно використовувати. Однозначно використовувати їх з розумом, тому що завтра це задоволення всіх потреб і тих хлопців, які прийдуть сюди в місто. Насправді є. Дякую вам. Нагадаю нашій аудиторії, гаряча безкоштовна телефонна лінія 0800 218 172. Долучайтеся до дискусії, висловлюйте свою думку у прямому ефірі. Я впевнена, що очільники громади її почують і зроблять, скажімо так, свої висновки. Можливо, саме ваші ідеї сприятимуть тому, що сюди прийде якийсь новий бізнес, наприклад, чи поліпшиться інвестиційний клімат. Богдану Миколайовичу, ну, можливо, все ж таки, нам доведеться жити в умовах доволі обмеженого бюджету у 2024 році. Які пріоритети ви будете ставити, власне, в його розподілі по статтях? Вижити. Мінімально. Нам розділити треба, щоб все функціонувало. Угу. Щоб ми не закрили жодного садочка, школи, ніякої установи, щоб мали можливість. Бо це, кажу, бо сьогодні є гроші, завтра нема. От на 25-й рік знову повернуть. Бо ж, так і кажу, ну, тобто будуть чи інші джерела. А вже щось когось немає. Тобто це зарака, це збереження того, що є. От наступний рік – це збереження того, що є, побачив, які умови. Аби не зменшити мережу, наприклад, чи освітню, чи медичну, так? Тобто це є питання збереження, виживання. І тоді вже друга половина року буде видно, де ми знаходимося. Бо вже всі кажуть, що, скажімо, 24-й рік – це ще період буде повноцінної війни.
На жаль, надії на швидке закінчення нашої війни насправді випарувались. Ми розуміємо, що це, напевно, марафон, а не спринт. Тому так, ну, мусимо вчитися жити в умовах війни. Як, ну, прикладів багато є, але як, наприклад, з дітьми у нас є. Коли маленька дитина, ми її годуємо, ведемо за ручку, аби вона ходила і таке інше. Потім вона вже починається сама робити. Так само тут. Ну, нам дали півтора року, ну, вже два роки адаптуватися до того, що є. Ну, не можуть виділятися кошти для переселенців чи ще для когось, якщо вони під'їжджають чи на джипах, чи які. Ми це знаємо, цю ситуацію. Uh-huh. Тому йде питання, як сказано, навіть, ну, по СПДФО, яка справа сказано, кому дуже буде не вистачати реально, то ми додамо з бюджету. Але це не значить, що додамо там на ту ж бруківку, чи не, якщо не буде вистачати на зарплату. Але це буде за результатами півроку. Коли побачу, що є заборгованість, вмерти не дадуть. Той, хто рухається, тому вмерти не дадуть. Але розбагатіти теж не то, факт, звичайно, що дадуть. То хочеш розбагатіти, ну працюй. Так, я розумію. В принципі, дивіться, нам треба запрацювати так, як ми працюємо, наші люди, коли заїжджають за кордон. От останні там дзвінки, як ви там... Ну, то темно, виходжу з дому, темно, приходжу з дому, таке. Отак, так давайте працювати тут, і воно результат буде зразу. І це ми бачимо по підприємцях, по бізнесменах, по простих газдах, хто це є. Ви ж бачите, що це є. Тепер можна і на землі заробляти, на всьому можна заробляти. Молока тепер не можеш добре купити, шукаєш. Тобто, будь-який продукт, ти тільки опрацюй його, і все, ти вже маєш збут. Ідеальна зараз ситуація. Як варіант, ходи на роботу сам до себе. Так. Насправді так. В доповнення запитання, яке ви задали міському голові, коли розглядали оцей закон, який вчора народні депутати не підтримали, компромісним варіантом є, один із компромісних варіантів є те, що громадам будуть на рівні 2021 року нараховуватись кошти для того, щоб балансувати їхні потреби. Меседж дуже простий, він є важливий. Меседж є про те, що, ну, з кожної громади вчитель, підприємець, людина, яка працювала в міській раді, вона воює. Раніше вона сплачувала ПДФО в громаду. Сьогодні це є військове ПДФО. Тому для того, щоб збалансувати ситуацію в громадах, де цих коштів не буде, держава буде повертати кошти у вигляді дотації на громаду для того, щоб збалансувати видатки. Щодо забезпечення і пріоритетностів, дивіться, ми можемо теж повинні зрозуміти, що аналізуючи демографічний стан, ми розуміємо, і будь-яка міська рада заповняла мережу і розуміє кількість дітей, яких стало менше. Так. І завдання міської ради – втримати цю мережу для того, щоб показати, що сюди завтра можна повернутися. А це надвидатки над тою системою, яка є. І з державний бюджет не до кінця дофінансовує, ну, якщо ми беремо освіту. Не до кінця. Чи, наприклад, з місцевого бюджету виключно садочки. Можна різними методами там перевходити на приватний, можна використовувати кошти по-іншому. Але все ж таки завдання міста втримати і показати, що сюди завтра можна повернутися. І зважаючи, наприклад, на Коломию, що тут є багато військових частин, і зважаючи на те, що пріоритет є збільшити житло, щоб вони тут залишилися, то ця сфера, напевно, є ключовою. І, ну, в підтримку позиції міського голови виключно можна говорити, що це стане періодом виживанням і збереженням того, що є, з поглядом і великою працею в майбутнє. Дякую, пане Юрію. Елементарно, дивіться, ми говоримо, чому так багато зараз приділяємо уваги в освіті. От беремо, що когось направили сюди на роботу, чи він як переселенець. Він що? Ну, він думає, де, як, скажімо, де поселитися, щоб жити. Потім де працювати, і важливе питання, а як привезти жінку і дітей, то куди вони підуть в школу, яка там освіта. Тому ми дуже багато зусиль за ці два роки якраз приділяємо в освіту. Дякую. Перед початком ефіру ми вийшли, як то кажуть, в люди і запитали, що вони думають з приводу бюджету, чи взагалі вони думають про бюджет, чи вони розуміють, що це таке, як він формується, як витрачаються наші з вами кошти. Власне, почули різні відповіді, слухаємо, аналізуємо. Якщо люди мовчать, значить все добре робиться. Я так думаю. Якщо б було погано, люди б, напевно, виходили і говорили, що погано в Коломиї, правда? Раз народ згідний, значить добре.
Я не знаю, скільки там тих коштів, не знаю, скільки треба розподіляти. Куди в даний час потрібно найбільше спрямувати кошти? Військовим, звісно. Щоб вони, кажуть, нічого не нуждалися, аби вони могли воювати. Як вам сказати, немає часу цим всім цікавитись. Чи задоволені ви розподілом коштів в Коломийській територіальній громаді? Я не від цього. Не дуже задоволений. Не знаю навіть нічого. Як вони використовуються, які там є кошти. Я дійсно не знаю. Нічим не задоволений. Такі гроші. Великі. Краще його людям, що народилися в колгоспі, як коні, а що немає. Ви задоволені тим, як розподіляються кошти нашої громади? Ну, не дуже, якщо по-чесному. Чому? На оголошення. Тумби для оголошення. Який сенс, як можна було, може, десь дорогу краще зробити? Або тротуар ще, може, би доробили десь, може, десь і нема. Ліпше би були військовим давали, ніж ці тумби би робили, чи... Ну, дороги і так потрібно, але ліпше би військовим давали більше грошей, бо там потрібніше. А дороги, в принципі, я вважаю, що це плюс, тому що їх роки тут не було. Військові – це друге питання. Можливо, замало. Я вважаю, що на військових потрібно більшу частину бюджету спрямовувати. Ну, з одного боку, дивиться, вроді добре роблять, там бруки от викладають, а з іншого боку війна йде. Треба так дивитися собі. Там було, ну, щоб перемога була ближче і швидше, ну і щоб в місті був порядок. Коли багато лавочок, це добре в місті, але мені здається, зараз краще на щось інше. ЗСУ, допомога людям, які цього потребують. Я не дуже в цьому питанні, якщо чесно, цікавлюся. На нашу армію, на нашу десятку. Туди потрібні гроші. У мене брат, їм потрібні і тепловізори, їм потрібні каски, їм потрібні бронежилети. Букачеву, по-моєму, десь я читала пост, кожного місяця виділяють мільйон на допомогу ЗСУ. Мільйон. Кожний місяць. Наш Станіславський видасть мільйон кожний місяць. Я цьому дуже сподіваюся. Десь там якісь подачки дасть і дуже на камеру. Ми там щось зробили. Замало. Дуже. Дуже мало. Я не можу зрозуміти наших коломийських людей, можливо, я зараз кажу так трошки жорстко. У Фейсбуці писати кожний раз: о, Станіславський такий, Станіславський сякий. Виходьте, ви мовчите і робите свою думку лише у Фейсбуці. А вийти і сказати, ну, трошки одумайся, чоловіче, що ти робиш? У Фейсбуці всі не герої. А я взагалі навіть не цікавлюся цим. А чому? Як бачимо, чимало мешканців громади взагалі нічого не знають, куди і як витрачаються їхні кошти, але мусимо розуміти, що це не чужі гривні, а наші. І, власне, пане Богдане, ви почули і плюси, і мінуси в свою адресу, ну, як завжди, зрештою, то все ж таки нагадаємо аудиторії, які кошти витрачаються для військових із нашого коломийського бюджету. Ну, це є більше 120 мільйонів, буде майже 150, але я б про інший факт хотів сказати. На День Незалежності ми оголосили збір коштів порядка 5 мільйонів для дрони, це не бюджетні кошти. Uh-huh. Щоб ви розуміли, на ці кошти можна купити 300 дронів FPV, дрони камікадзе. Поставили нам тільки 100 дронів. Ще 40 десь на під'їзді, ще 150 очікуються. Тобто друга проблема, та не просто вже питання не в грошах. Друга проблема, що до цих дронів треба озброєння, яке би працювало, немає. Тобто вже вишкріптуються, на складах зараділиться умовно вже за гроші, вже не за там по рознарядках, готові купляти. Тобто нема зброї, елементарно. То, що там кажуть, каски, це все, армія вже всім це забезпечить. Це вчорашній день. Треба просто снарядів, зброї. Вже навіть, ну, кажу, тобто все, що ми шукаємо зараз, його просто немає. А я все ж таки акцентую, що не мільйончик, а все-таки 150 мільйонів, ну це велика різниця. Щоб люди знали, що все-таки Коломия активно допомагає нашим військовим, і з бюджету йдуть чималі суми і на підтримку 10-ї гірсько-штурмової бригади, і 77-го. Ну, скажімо так, від тої суми, що приходить до нас з ПДФО, до 60% ми віддаємо. Якщо ми говоримо, наприклад, є нам коло там Коломия і 9 громад Коломийського, 8 громад нашого Коломийського району. Вони всі, крім Гвіздецького, вони дотаційні. Тобто ми, віддаючи 200 мільйонів, ми якраз дотуємо навколо ці громади. Так. Я не знаю, скільки вони отримають, бо не цікавився там. Але з цих 200 мільйонів цілий рік вони щось якраз отримають. Щось потрапляє в інші громади, так? Якщо ми даємо цих 150 мільйонів для військових, то це ми даємо і за них також, тому що до нас акумулюється. І тільки там десь до 40% ми можемо витрачати на потреби
громади Коломийської, знову ж таки, ми знаємо, що багато дітей, працівників, всі з навколишніх сіл працюють. Так. Тому що, ну що тут, Вербіж вже інша громада, П'ядики інша громада, люди сюди, і навіть підприємці, багато що я ж бачив, коли там платіжки куди йдуть. Це є з інших громад вони, але ми в них купуємо, бо вони бізнес мають в Коломиї. І тому це, кажу, то це є, іде питання зараз, ну все рівно реформа буде продовжуватися адміністративно, в яких межах невідомо. Але зараз можна вже робити співпрацю таку з громадою на різні теми. І зараз, дуже, та, ну, зараз до кінця року вступає дуже багато питань. Суто, наприклад, любі проекти, там буде дуже багато уваги приділятися екології. Тобто це, а це ускладнення. Тобто, умовно, щоб, якщо зараз можна, там, ми хочемо щось зробити, можемо зробити там проєкт експертизи, це займає місяць, два, три, то це може зараз затягнутися на півроку і більше. Uh-huh. Багато питання буде по вивозу сміття зараз. Тобто зараз можна там громадами об'єднуватися, нові правила, оголошення нових конкурсів. Тобто, дивіться, ми знаємо, що вік – це приблизно 30 років. Ми проходимо зараз другий цикл. Ми розвалився Союз, хто краще працював, хто вижив, а хто думав, що буде, ще щось вернеться, що і дочікував, ті просто пропали з ринку. Так само зараз. Все, міняється. Вже такої України, яка була 30 років, не буде. Просто інші умови у всіх сферах. І хто скорше до цього адаптується, той просто буде жити, існувати і процвітати. Теж така думка. Слухала інтерв'ю з центру демографії якогось таких видатних науковців. Власне, говорили про те, що десь центр життя трошки в Україні переміщаються, так, оскільки де бойові дії, то люди все-таки, як не за кордоном мігрують, то десь приблизно до нас, або так, скажімо, в безпечніші регіони. І, власне, щоб Прикарпаття, ну, ніколи не було так флагманом промисловості, завжди там перед Донбас тримав чи центр України. Так, тепер ми маємо якийсь шанс, де ми тут зараз в цій новій реальності українській, ну, зокрема, наша область, ну, і Коломия, звичайно. Ну, я хочу підкреслити, що воєнний час ми бачимо нові види промисловості, угу, і виробництва тих самих дронів, де українські фірми дуже швидко починають набирати обертів. І зважаючи на той досвід, який є в наших військових, я гадаю, що він може бути закумульований як не тільки для потреб України, а загалом для світових потреб. Тому світ міняється, потреби міняються, і ми бачимо, що загалом в будь-яка країна сьогодні багато інвестує в військову промисловість. Дуже багато. І якщо сьогодні, ну, теж, от ми почули думку містян. З одної сторони, добре, коли міський голова публічно висвітлює свою діяльність. Інші думають, що це, ну, забагато. Але, направду, ну, хочу підсумувати, що інформації кожен, точно не буває забагато. Що кожен керівник територіальної громади Прикарпаття, маючи військове ПДФО, не маючи військове ДПО, він включений в систему допомоги військовим. Без сумнів. Кожний. Якщо не з місцевих бюджетів, то одноденні виплати, ну, хтось не має, хтось одноденні виплати бере всіх працівників, хтось сам волонтерить, це підсумовуючи роботу, хтось десь більше, хтось менше. Правильного рішення між балансу використання сьогодні коштів важко спитати. Але ми знаємо думку військових, які говорять, що вони сюди повертаються, і вони кажуть, для чого ми тут воюємо, якщо ви тут не можете зробити метр дороги. Метр дороги, у вас є ж цей ресурс. Інші говорять, що краще при пріоритетності немає такого чіткого балансу. Але, ну, якщо ми говоримо за допомогу військовим, то кожна із територіальних громад, в тому числі і Коломия, яскраво показує цю роботу. Щодо пріоритетності, справді, всі країни, вони вибудовують нові механізми економічних відносин. Я гадаю, що IT-технології, кібербезпека, вироблення дронів, вироблення інших військової техніки, сьогодні, зважаючи на той досвід, який є в наших військових, може стати доволі пріоритетним місією. Про це говорити сьогодні не можна багато, бо ми розуміємо, що це є ризик, але я думаю, що загалом Західна Україна може стати доброю площадкою для цієї роботи. В тому числі. Абсолютно. Дивіться, західна економіка більш так побудована, що малий і середній бізнес, там порядка 70, навіть десь більше-менше відсотків, це є малий і середній бізнес. Тобто підприємці, маленькі підприємці. Uh-huh. Я це для чого кажу? Що, наприклад, порівняти, що може держава зробити і що може зробити там громади. Сьогодні почитав інформацію. У нас в бюджеті виділено
майже 1,5 мільярда на укриття по Україні. Станом на сьогодні використано коштів тільки 6%. Наша область, що взагалі навіть не подалась ніякого, що десь робить. Тобто визначені об'єкти, де би мали виділятися. Але укриття вимагає зараз, тобто проєктних робіт дуже великих. Ми зараз от оголосили тендер на будівництво нового укриття у першій школі по-новому. І то зараз там стільки всього зауважень. Переможець є, але ще йде моніторинг, аудит. Тобто, розумієте, і це питання, 1,5 мільярда в межах держави, і використано тільки 6%. Від чого це залежить? Якщо б ми це так працювали в громаді, а ми вже укриттів скільки зробили, з перших днів, бо ми не мали коли чекати. Особливо було там до 1 вересня, щоб діти пішли в школу. Якщо б ми так з такою, скажімо, знаєте, це так слон великий, посудній лавці. Ну, бо є держава. Ми маємо поділитися, хто чим займається. І зараз, ну, ПДФО ми нині говоримо, повірте, з 1 січня ми забудемо про цю тему. Так. Бо будуть нові реалії. Нові виклики. І нові це, і воно просто собі буде, ми будемо вже говорити про зовсім інше. Глядачам і слухачам нашої дискусії нагадую телефон лінії 0800 218 172. Поки ще є час, долучайтесь до дискусії. Маю також важливе запитання. На початку нашої розмови, Богдане Миколайовичу, ви вже говорили, що Коломия бере участь у багатьох міжнародних проєктах, пише гранти, шукає підтримку у міжнародних донорів. А деталізуйте, будь ласка, вже в яких проєктах ми маємо досвід, які проєкти є діючими завтра, і які ви, можливо, вже написали і очікуєте на позитивний результат? Ну, реальних діючих, що вже працювали, немає. Вони вже завершені? Довго. Ні. Ну, ті, що були завершені, там є в нас з румунами, але це проєкт ще довоєнний. Він там просто проходить аудит, закривається. Але навіть по тому проєкту ми можемо їхати до тих людей і вже казати. Вони приїжджають, бачать, що зроблено, як проходить аудит, як ми це висвітлюємо. І вже. Тобто зараз всі на стадії, що це, скажу, в стадії переговорів. Немає готового, щоб вже, ну, якщо, ну, хіба називати проектами, скажімо, ця допомога по шелтерах, тобто буде демалі. Ну, теж проекти, тому що ці споруди лишаться. Доларів, от такими малими проектами, але воно вже зреалізовано працює. Великих, навіть, от ми зараз їдемо в Румунію, румуни заінтересовані в берегоукріплення, є навіть зацікавленість будівництвом моста в Корничі. Ой, тобто, а ми як проект... зацікавлені в берегоукріплення, згадуючи Стрінні повені. Але діло в тому, що ми проект по будівництву моста вже робимо. Тобто, якщо вони завтра скажуть, надо вам на другий рік кошти, то ми скажемо, питання, ми почнемо в липні, в серпні місяці вже можемо почати роботу. Тобто, ця проєктна робота, коли є на папері готові лише гроші, тобто є їх багато. Ну, їх цікавить вже конкретніше. Чи ви маєте? Ну, першим завжди як бачення, бо приїжджають, говорять, а що вам треба? Якщо кажуть, що нам треба гуманітарки, ну то везуть гуманітарку і забувають про все інше. Якщо я кажу, дивіться, ми не такі бідні. Давайте нам реально, нам треба бути не сировинним додатком. Ми маємо тут продукувати продукцію. От дивіться, навіть те елементарне, що зараз там на заблоковані вивіз через порти зерна. Угу. Що робиться? Бізнес шукає глибину переробку, щоб не вести зерно, щоб не вести соняшник, а вести вже олію. Продукт. А ще краще не олію, ще щось. Бензин, кукурудзу. Ну, згадайте, колись підгайчиський спиртзавод. Він ставав на 2-3 тижні чи там на місяць. На перепрофілактику, так. І далі перший збір урожаю, пшениця, ніхто не грався там, десь сушив, не сушив. Зразу відібрали, погана пшениця, яка не кондиція, вона йшла зразу і туди. Підходила картоплю, підходила кукурудза, зразу це виходив спирт, який був чи технічний, чи продуктовий. Але востребуваний на ринку був будь-який, це правда. І звичайно, ну так, зараз, от, до речі, вчора, що ми говорили, що перше, що буде розглядатися, це біомаса, з якої ми маємо виробляти чи газ, чи електроенергію. От перший йде по пріоритету. Тому, нагадаємо про це, так, нагадаємо про це, але є слухач чи глядач на зв'язку. Отож, ми готові вас слухати, тільки, будь ласка, чуєте нас, одразу говоріть, не чекайте від нас відповіді. Ну, цифрові затримки, чи як би це назвати. Алло, ми вас чуємо. Вітаю, студія. Вітаємо вас. У мене питання до міського голови. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що місцевий бюджет – це не тільки податки та збори, а ще й субвенції. Кошти надані державою для виконання певних завдань державних. Якщо кошти субвенції не використовуються протягом бюджетного року, їх потрібно повертати назад державі. Питання полягає в тому, чи всі субвенції, надані державою в цьому році, вам вдалося використати? Дякую. Ну, будемо говорити за минулий рік. Тому що ми ніколи гроші не повертаємо до бюджету.
Ми завжди їх використовуємо. Цього року у нас тільки субвенція велика, це є освітня. І зараз нам дали субвенцію 4 мільйони для... Ми її направимо в Товмачку для будівництва притулку для людей, які мають певні утиски в сім'ї. Тобто ми це теж використаємо. Ну, цього року нема багато субвенцій. Тобто ми маємо зараз освітню. Тільки найнеобхідніші, так? Щодо субвенції, є такий цікавий момент. Я думаю, оскільки глядач задав це питання, я розкажу. Щодо освітньої субвенції. Освітня субвенція, вона розраховується, передбачається виключно на зарплату педагогічного персоналу. Більше ні на що. Все інше з коштів місцевого бюджету – це утримання школи, утримання техперсоналу, тепло, енергія, порти, крейда, все, що потрібно в школі, все за місцевий бюджет. Але система була побудована так, що освітня субвенція, якщо ти добрий менеджер, мав можливість закумулювати цей ресурс, то в наступному році ти ці кошти мав можливість вкладати в освіту. Угу. Тобто ти мав можливість скупити щось, використати і так далі. Минулого року Міністерство освіти видало ініціативу, щоб ці кошти підняти вгору. І тоді задається запитання. Якщо орган місцевого самоврядування сьогодні бореться за якість освіти для того, щоб люди бачили, що можна повертатися, цей механізм став недієвим в частині самого підходу до системи освіти. Чому? Бо немає чіткого розмежування повноважень. От задам риторичне запитання. Якщо міський бюджет, сільський чи селищний, немає на енергоносії, чи буде якісна освіта? Не буде. А хто відповідає за якість освіти? Громада, голова. Держава. Держава. Тому що вона логічно, делегує за повноваження освіту, так, за... органу місцевого самоврядування. Угу. Тому такого чіткого механізму для місцевих бюджетів станом на сьогодні він губиться. Самий підхід, він губиться. Якщо громада дбає за освіту, а раніше я вам скажу, що за все відповідала держава. За все. В частині децентралізації сказали, ось вам, ви віддали вам більше доходів, давайте ви контролюєте цей процес. Але і тут є момент, там, де баланс не дотриманий. Щодо нашої теми розмови, дискусія була і в соцмережах, ми так і вибрали кілька тез. Зокрема, Коломиян Михайло Філіковський написав, що взагалі немає достатньо інформації, щоб оцінити ефективність розподілу коштів з бюджету міської громади. Марія Чулак йому відповідає, що це ж не закрита інформація, пройдіться містом, подивіться, куди йдуть кошти під час війни. Зрештою, чимало інформації є на сторінці чи на сайті міської ради. І пише, чи ви нам, нашим військовим, пропонуєте бруківкою ворога кидати. Також такі тези є. І також є, що кажуть, що коли військовому не вистачає елементарного, не потрібна бруківка, зокрема на Шевченківському озері. І оце, власне, рекреаційні зони. Так, і теж, чи це є теж думкою, що то розвиток громади, залучення інвестора, якби так благоустрій міста, чи це теж важливо. Такі наші тези. Фактично 4 хвилини до завершення нашого ефіру. І я б хотіла такі якісь, може, основними тезами, такі загальні підсумки почути від вас, що для нас є важливим. Які думки були сьогодні для вас цікавими і важливими почуті один від одного чи від глядачів і слухачів, які до нас дзвонили і писали. І, власне, будемо завершувати. Прошу, Богдан Миколайович. Для нас великий виклик є це не з'їсти один другого. Зараз є соціологічні опитування. Біля 60% людей переживають, що найбільшою загрозою для нас є, це коли українці одні других будуть поїдати. Ну що, для нас завжди, ми гуртуємося, коли в нас є один ворог, але потім ми розслабляємося і починаємо це. Тому, ви знаєте, дуже просто перенесемося в нашу сім'ю. Чи ми завжди знаємо, що робити, як правильно зробити. Але є пріоритети. Перше, ми віруючі люди, ми віримо в Бога і розуміємо, що в нас Бог не залишить так, щоб ми просто пропали. Друге, треба працювати. Просто працювати і працювати, і працювати. І все воно дасться. Бо, скажімо, чи ми рік назад, як ми з вами говорили, чи ми б думали, що так воно станеться, як воно зараз є, зовсім. Тут перший за день час не знаєш. Нереально тут день міняється. Але кажу, один до другого йти за допомогою, допомагати, і тоді все вийде в нас. Ми сильна нація. Тому кажу, це є шанс, історичний шанс нам сформуватися як держава. Вижити. Зараз треба питання основне, це є вижити. А вже ж, саме так. Пане Юрію, будь ласка. Справді, доволі складне запитання.
в сьогоднішній час, але хочу сказати, що гуртуючись, ми точно розуміємо, що цілі ми досягаємо ще швидше. Це показала історія України декілька разів, і ми показали, що ми як нація є сформована з правильним курсом. Знаєте, є така добра цитата Черчилля про те, чому корабель, ідучи по морі, і маючи, отримуючи великі хвилі, не здається і далі тримається на воді. Тому що в нього є курс, а хвиль немає. І в кожного з нас є теж курс сформований чіткий. Ми точно розуміємо, що по пріоритету, це є перше є по пріоритету, це військові, це наближення перемоги. Тут в тилу є свої чіткі завдання, які потрібно виконувати, і насправді вони є складні в виборі. Чи ми знаємо, які правильні рішення? Ні, не знаємо. Але точно рухаємося, спираючись на суспільну думку. Спираючись. Тому суспільство завжди формувало пріоритети, і орган місцевого самоврядування, якщо ми говоримо про громаду, він завжди робив те, що хотіли люди. Завжди. Тому правильне те, що робиться сьогодні, більше чи меншій мірі, в наступному році підкоригується від потреб і ресурсів. Я так скажу, одна голова добре. З ваших виступів глядачів, пам'ятаєте, дівчина казала, так виходіть і кажіть. Ви можете прийти до міської ради і сказати, що не так? Так. Я вийду, хтось вийде і скаже, куди будемо йти, коли центральні органи влади. Тобто найкраще це є, і так вже за кордоном це розуміють. Гроші будуть розподілятися тут, бо тут є кого спитати, на вулиці зловити, підійти, сказати. А коли десь хтось там, якийсь чиновник, який буде казати, це не я, бо вона так система побудована, ти не годиш. Одноосібних рішень там немає. Тому, кажу, це, напевно, Юрій підтвердить, що донори зараз всі розуміють, в державу гроші вони давати не будуть, тільки на армію. Все інше буде розподілятися внизу. І важлива теза від донорів, що розвиток та відновлення України без громад неможливо. Погоджуюся з донорами і з вами. Співфінансування завжди. Це воно може бути в чомусь іншому. Воно тобі щось привезли, ти візьмеш, ти його перенесеш, укладеш. Оце є частка має бути. Тоді воно ціниться. Дякую вам. Одна голова добре, дві краще, а громадське обговорення то ще краще, це, певно, найкращий варіант. Дякую всім за увагу. І одразу проанонсую, що цей дискусійний клуб можна буде переглядати завтра, 19 жовтня, о 20-й годині в ефірі телеканалу НТК. Також він є і далі зберігатиметься на наших інтернет-сторінках у соцмережах. Коментуйте там, поширюйте, обговорюйте. Нам справді важливо почути вашу думку, щоб ставати кращими, щоб громада наша ставала кращою. Наступної середи, 25 жовтня, у прямому ефірі на радіо Сяйво та на фейсбук-сторінці телеканалу НТК, обговоримо бюджет, перспективи бюджету Городенківської громади. Будемо дискутувати із очільником громади Богданом Кобилянським та експертами, власне, чи будуть гроші у Городенківській скарбниці у наступному році. Дякую вам за увагу. Нагадаю, що спілкувалися у прямому ефірі із міським головою Коломиї Богданом Станіславським, з представником регіонального відділення Асоціації міст України Юрієм Стефанчуком. На жаль, не вдалося доєднати до ефіру Андрія Новака, кандидата економічних наук та голови комітету економістів України. Будемо сподіватися, що він зможе долучитися до наших наступних дискусій. Щиро дякую всім за увагу. Ви дивилися дискусійний клуб під назвою «Гроші будуть? Гроші будуть, а гроші є», як каже наш міський голова. До побачення. Гроші будуть. Програму створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю радіо Сяйво та телеканалу НТК і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.